Доброго ранку, шановні сміляни. 6.03.10.10. Хотів би доповісти про стан справ, які в місті. За ніч у нас ніч пройшла спокійно, більш-менш, якщо не враховуючи наших біженців і переселенців, роботу залізничного вокзалу, тому що дуже великий наплив людей. Вчора в школах і в садочках в наших розміщено було більше 500 осіб. Приблизно 520-530 осіб ми розмістили тих переселенців. Звичайно, частина з них сідає на свої автомобілі і їде далі в сторону Західної України. Частина залишається тут, частина бажає виїхати поїздами. Щодо поїздів, наплив дуже великий. Вчора ми відправили два потяги о 12-й годині, але він відправився трішки пізніше з запізненням, приблизно о 14-й годині і 18-й годині. Потяги були в загальному розраховані на 1200 80 осіб. Виїхало у нас 2,5 тисячі в цих потягах. Звичайно, люди скаржаться про те, що тісно, давко, душно і все інше, але поставте з розумінням, хто мені пише там в месенджері, в Фейсбук, в інших каналах про те, що не пускайте багато людей, всі хочуть виїхати. З розумінням поставтесь. Я хотів би задати питання, якщо тісно, давко, вийдіть з потяга. Ну, є там так само матері, жінки. З приводу чоловіків, чоловіки, звертаюсь до вас з вимогою, з проханням. Давайте відпустимо спочатку жінок і дітей, літніх людей, а потім уже чоловіки. Не будьте сцикунами, залишайтесь. Війни у нас в Смілі поки що немає. Давайте відправимо дітей і жінок. Потім будемо вже розбиратися з чоловіками. Якщо сикуни пішком до Львова, газуйте на попутках, на маршрутках. Давайте спочатку відправимо людей і дітей. Сьогодні у нас потяг о 18 годині, ми домовилися. Ніч у нас були тяжкі переговори з Укрзалізницею. Зараз ми вже із Ігорем Івановичем Табурцем вирішуємо ці питання. І з народним депутатом Завітневичем, я попросив його Олександром Михайловичем. Будемо зв'язуватися з міністром інфраструктури Кубраковим щодо забезпечення стабільного графіку евакуаційних поїздів. Сьогодні у нас вечором пройде нарада. Ми не знаємо напливу, скільки буде переселенців, скільки буде біженців. Можливо, ми установимо графік, я потім повідомлю, що ми протягом дня сьогодні напрацюємо. Домовлено в нас, що після 18 години у нас буде нарада з Укрзалізницею. Будемо пробувати розробити якийсь графік, тому що вагонного резерву нашої станції імені Шевченка не вистачає для того, щоб забезпечити необхідну кількість. Ми вчора відправили все, що у нас в наявності було. 16 годин їде в одну сторону потяг, 16 годин повернення, бригаді потрібно відпочити. З такими темпами тільки через 2 доби ми зможемо знову відправити потяги. Сьогодні на 340 місць потяг відправиться о 18 годині. І після 18-ї ми проведемо нараду і вирішимо по завтрашньому дню. Дай Бог, щоб ми встановили якийсь стабільний графік, хоча б, можливо, через день, але це стабільні, ходили поїзди, я потім буду повідомляти. З приводу продуктів харчування, у нас також вже закінчуються продукти харчування. Чому? Поясню. Ми тими продуктами харчування, які приносять до нас люди, сміляни, я хотів би подякувати, ми годуємо військових. Ми годуємо тероборону, передаємо харчі роту охорони, яка знаходиться, зокрема, в нас в місті. Ми передаємо харчі на Харків, на Київ. Люди звертаються, волонтери. Також не можна залишити людей без продуктів першої просто необхідності. Тому, якщо є в когось можливість, будь ласка, приносьте чи сюди, чи по іншим пунктам, в школи, садочки, тому що в школах, садочках ми також розміщуємо переселенців і також їх годуємо. Дівчата, хотів би подякувати працівникам освіти, зокрема директорам шкіл, працівникам освітянської галузі, тому що вони годують не тільки сухпайками, дівчата стараються, готують борщі, солянки, макарони по-флотськи, інші блюда, то, що можна приготувати. Звичайно, є різні люди, деякі дякують, більшість із них, деякі приїжджають, вибачте мене, отакі і просять сирокопченої колбаси. Люди добрі, давайте, сьогодні тяжкий стан. Сьогодні ми ще тут не зовсім голодні, так як люди голодні в Харкові і в тих містах, де гаряче. Давайте відповідальність відносити до один одного і просто поважати один одного. Дуже багато повідомлень з приводу роботи банків. Я хотів би повідомити, чому не працює «Київстар». Хотів би сказати, я не Бог, чесно, я не можу знати, чому не працює «Київстар», чому немає
готівкових грошей в банкоматах. Це не моя сфера відповідальності. Тому з отакими питаннями, будь ласка, не звертайтесь, не дзвоніть. У мене так телефон червоний і гарячий. Я його навіть на момент ефіру просто вимикаю, щоб вам доповісти на загал інформацію про стан справ. З приводу хорошого і доброго, все в нас працює, об'єкти критичної інфраструктури працюють. Виконавчий комітет працює цілодобово, 24/7. Ми працюємо, розчерговуємо, роздіжурюємо, доносимо і до вас інформацію, займаємося. В основному у нас зараз великі питання з приводу переселенців. 520 осіб, це я тільки озвучив, які розміщені по школам і садочкам, дуже багато людей, які розміщені по приватному сектору, по квартирам, по готелям, по готельним комплексам. Я хотів би подякувати всім власникам готельно-ресторанного бізнесу. Це, зокрема, і Хуторок, і Гранд Парк, і Ані, і Гуляйполе, і інші готельно-ресторанні комплекси, які розміщують біженців. Вже ми їх розташовуємо на ночівлю в ресторанних залах, забезпечили там, що могли, матрацами, забезпечили якоюсь постільною білизною, якимись одіялами, покривалами. Дітей і жінок ми не можемо просто покинути на призволяще. Тому слава Україні, миру нам, добра, злагоди, єднаймося, поважаємо один одного. Україна понад усе, ми переможемо.